У Польщі жінки теж відстоюють свої права на аборти. Тисячі мітингувальниць вийшли на вулиці у Варшаві проти жорсткої політики уряду з цього питання. Жінки обурені не лише забороною абортів та контрацептивів, але й впливом церкви на своє життя. Останній законопроект про аборти у жовтні 2016 року не пройшов, та лідери консервативної партії Польщі обіцяють розробити новий.